Палітра релігійних спільнот, конфесій, угрупувань в Україні різноманітна як ніде. Це обумовлено всім перебігом історичних подій. Після виходу релігійного життя у легальні форми природньо ускладнилися стосунки релігійних громад як між собою, так і з державою. І це логічно, адже сфера суспільної діяльності релігійних громад розширила спектр взаємовідносин у тисячі разів. Законодавчий та інтелектуальний рівень держави були до цього не готові. Отже, проблема прогнозування, визначення характеру стосунків релігійних громад з державою є важливою умовою збереження злагоди у нашому суспільстві. Цим питанням займається зараз і власне урядова служба Державний комітет у справах релігій і наукова відділ релігієзнавства Інституту філософії Академії наук України. Цей відділ, який об'єднує відомих науковців-релігієзнавців, ґрунтує свою роботу на сталому дослідженні історії, специфіки сучасного релігійного життя України. Комп'ютер, невідлучний супутник інформатики, посідає одне з головних місць у діяльності відділу. На основі широкого банку даних та аналітичних досліджень видаються релігієзнавчі прес-релізи та довідники. Це утворює певне інформаційне поле, в якому можна орієнтуватись громадськості у надскладних конфесійних стосунках. Інформаційна панорама релігійного життя – вельми примхливий продукт. Це змушує науковців користуватися послугами суміжних наук, наприклад, дослідницькими можливостями соціології. Далеко не всі релігійні громади мають упорядковане внутрішнє інформаційне життя – та чи інша церковна спільнота подекуди не знає докладно про склад своїх прихожан, про справи своїх громад у регіонах. Нарешті, просто далека від інформаційних технологій у своєму повсякденному житті. Які ж зараз основні причини інформаційної обмеженості, бодай найбільших українських релігійних громад? Інформаційним простором все-таки преуспіли протестантські і нетрадиційні конфесії. Вони мають у своїх офісах сучасне технічне оснащення, навіть свої радіостанції, телецентри, але все-таки не в природі релігії виходити за певну систему своїх віроповчальних концепцій. Практична користь наукового вивчення та аналізу сучасних релігійних громад, звичайно, залежить від кількості накопичення, достовірності, а відтак якості обробки масиву такої специфічної інформації. Так, багатьом релігійним громадам за різних причин комп'ютер чужий. Але ж саме на ґрунті спільного використання законів інформатики прийшло б справжнє розуміння того безперечного факту, що ми є громадянами однієї країни.